Кістон про хорошеньке. Ну що, на болотах можуть відкорковувати шампанське або брашку як імпортозаміщення празднічного напітка, бо ж багатоходівочка бункерного чмоні з відсуненням НАТО від кордонів Сосії вдалась на всі 100. Ні, навіть на 200, бо одразу дві раніше нейтральних країни, громадяни яких виступали за збереження позаблокового статусу, Фінляндія і Швеція, категорично і безповоротно вирішили йти в НАТО. НАТО за два кроки від Петербурга. Я вважаю, це безоговорочна одна з перших побід ботоксного. І кількість таких звитяг тільки збільшуватиметься. І ще не одне зомбіроване русське чмо з часом саркастично скаже «Пасіба стероїдному діду за такі от побіди». Що там у москалів? А давайте з'ясуємо. Попутно вставляючи пістона козломордим і говорячи про хорошеньке для нас. Здрастуйте! Поки Європа проводила найкраще в історії Євробачення, бо без єгцапів, на теренах Російської Федерації провели кріпко актуальні нині для них змагання конкурс із прикрашання могил. Реальність вносить свої корективи у розваги на єгцапських теренах. Такі є конкурси, це правильно висловилась конкурсантка із окупованого Севастополя. Для них 100% погоджуюсь. А одна із членкинь фахового журі поділилась, що конкурс націлен на то, щоб змістити фокус потребителя на іное восприятие кладбища, щоб, приходя туда, люди були не в состоянии скорби, а в состоянии лучших воспоминаний о близком человеке. Кінець цитати. Ну що ж, свинособаки, правильні конкурси проводите, правильно тренуєтесь, і чим довше будете воювати з нами, українцями, тим більшими ставатимуть у ваших городах і деревнях міста не для скорбі, а для воспоминаний о близьких вам недолюдях. Нравиться, не нравиться, копай і украшай, красавіця. А тим часом на свинособаччині по-новому переспівали відомий роман з 19 століття «Гарі, гарі, моя звізда». У 21-му він звучить як «Гарі, гарі, воєнкомат». У москалів продовжується їхня новомодна народна забава «Подожгі воєнкомат». За останні дні одразу у кількох регіонах необ'ятно зафіксували спроби підпалу військкоматів. Зокрема, на Ростовщині, у Рязанській області і у Волгограді. І це тільки те, про що я знаю. А ще знаю, що згодом у всіх будівлях виявляли розбиті скляні пляшки зі шматками тканини. Однак жодного разу так і не виявили тих, хто кидав. Тобто, ви зрозуміли, говорити у соцмережах про те, що «надо довести до конца начатое», кричати в телефони «зділай шашлик із этих хохлов» і однозначно підтримувати план говнокомандуючого недоумка на камеру – це одне. А йти отримувати піздюлей від ЗСУ на наших теренах – це другое. Тому й палять військомати з цикливів патріоти обіцяної недоімперії. І хоч роблять вони то цілком через власне боягузтво, загалом – палити будь-що на території федерації ініціатива правильна і українцями підтримувана. Так що гарі-гарі, ясно, щоб не погасла. Ну, а потім часов в 10, почало 11, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже, що? Я кажу, це я. Кажу, коротше, віддохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому Подпалювати. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню. Є на Сосії така приповідка, мовляв, голь на видумки хитра, а оскільки там вся срана, срана голь, тож мусять постійно щось вигадувати. Тим більше у нинішніх умовах, коли для якцапів санкція на санкції одна одну доганяє та іншою поганяє. Придумали вони в рамках імпортозаміщення, значить, активи Рено націоналізувати і на їхній базі москвичі випускати. Ну, це таке щось схоже на автомобіль, але машинки обіцяють зробити не прості, а електромобілі. Серйозно, я вже от уявляю ці утюжки на колесиках. Але що його робить, коли оте імпортозаміщення не спрацьовує? Геніальність мордорська, вона ж у простоті. Переназвати. У Сиктивкарі на повному серйозі замість Кока-Коли почали випускати Комі-Колу. А у Владивостоці вирішили обійти санкції і таки показати місним кіноманам заборонений на Кацапі і Голлівуд тільки у власній інтертріпації. Так і з'явились на афішах місного кінотеатра «Москва» «Летуча миш» замість «Бетмена» і
абсолютно серйозно. Сіній йожик 2 замість Сонік 2. Що цікаво, у коментарях люди, тобто людиноподібні козломорді, у більшості задоволені. Кажуть, так карають тих, хто вів санкції. Ну, а що від них убогих очікувати? Зомбоване, недорозвинуте стадо, для якого якісь загальнолюдські правила, принципи, закони не писані. Стадо, яке в лайні родилось, у ньому живе і в тій же субстанції, нею ж захлинаючись, здохне. Туди вам і дорога сінії йожики. До речі, з такою назвою фільм про всю необ'ятну федерацію зняти можна було б. На сьогодні все. Всім українцям щиро зичу, аби майбутнє було як Євробачення 2022 з перемогами і без москалів. То був пістон для них про хорошеньке для нас. Па-па!